Одні за зміни, інші за стабільність. Одразу два мітинги провели у середмісті Мінська. За різними даними, кілька сотень тисяч людей зібралися на марш свободи. Акція розпочалася близько 14-ї, але на площу Незалежності і досі сходяться люди. Сказати своє слово виходять і мешканці інших міст. На противагу їм перед будинком уряду зібрався ще один мітинг – провладний. Окрім білоруських, люди тримали російські прапори та стяги кольорів Георгіївської стрічки. З ними зі сцени говорив сам Лукашенко. А от у соцмережах відранку показують відео з автобусами, якими в білоруську столицю звозили бюджетників. Як минає новий день протестів? Мирослава Танська розкаже. Ранок неділі. Десятки автобусів, нерідко двоповерхових, із різних міст Білорусі з'їжджаються до столиці. На центральну площу перед будинком уряду. Підтримати Олександра Лукашенка. На провладний мітинг зібралися працівники щонайменше 8 державних підприємств та бюджетники. Прийшли і військові, яким заздалегідь радили вбиратися у цивільне, аби створити масовість. І таки створили. Але за офіційними даними, МВС країни каже, на акцію прийшли понад 65 тисяч людей. Але неозброєним оком видно, їх там значно менше. У руках люди тримали червоно-зелені державні стяги. Подекуди видно також прапори Росії, стяги кольорів Георгіївської стрічки та комуністичну символіку. Усі скандують «За батько» та «За Білорусь». Журналісти намагаються розпитати учасників про їхнє ставлення до силових розгонів акції протесту. Учасники мітингу відповідають, насилля було, але в бік силовиків. А головна їхня вимога – зберегти країну. А ви бачили збитих міліціонерів і ОМОНовців? Ще ніхто не зняв. Ні, ви не відповіли на вопрос. Я їх не бачила, тому що їх показали по БТ. Тоді розверніть телефон і поїхайте, пожалуйста, тих, хто збиває міліціонерів. Опозиційні ЗМІ натомість переконані, учасники цієї акції вийшли за гроші. Причому мізерні. Комусь обіцяли лише 100 рублів. Декому ж виплату за ще одну робочу зміну. Тим, хто відмовлявся, погрожували звільненнями. У центр Мінська підігнали трактори та іншу сільськогосподарську техніку. Але з якою метою – достеменно невідомо. Хто відправив дітей? Хто їх натравлював на ОМОН? Хто їх натравлював на ОМОН дітей? Ось ці цепи, я би вважала, що треба пожорстче з ними. Наряди нормальні, діти сидять вдома. Чому-то у мене всі вдома сидять. Ніхто не йде сюди. А це йдуть, їм оплатили, наркоманки дали випити, оплатили, вони йдуть і все. Мітинг мав розпочатися о 12-й, але через невідомі причини стартували на годину пізніше. Ймовірно, через те, що довго чекали президента. Він приїхав до площі Незалежності своїм кортежем, палко виступав та швидко поїхав. Лукашенко подякував усім присутнім за довіру та голоси. Утім, заявив, не на площах треба зараз стояти, а на фабриках та в полях. Основний меседж його промови – повторних виборів не буде. Лукашенко категорично відкинув таку можливість. Каже, нове волевиявлення не має сенсу, адже на нього прийдуть лише злодії та бандити. Згадав Лукашенко і про сусідів. Заявив, що ніби в Україні, цитую, «стоять на колінах та моляться незрозуміло кому». Вибори состоялись. Не може бути більше 80% фальсифікацій. Не може бути. Одночасно з околиць до середмістя Мінська білоруси разом із дітьми почали сходитися на опозиційний загальнонаціональний марш свободи з неофіційними біло-червоно-білими стягами як символом боротьби. Усі вони прямували до стели «Мінськ – місто-герой». За різними даними, кілька сотень тисяч людей. До них долучилася і Марія Колесникова. Це політикиня та соратниця Світлани Тихановської, головної конкурентки Лукашенка на виборах. Сама ж Тихановська нині перебуває у Литві через погрози з боку влади. Я обращаюсь к работникам заводов и фабрик, к работникам гостелевидения и СМИ, чиновникам, дипломатам и ко всем силовым структурам. Это ваш последний шанс. Боритесь со своим страхом, как и каждый из нас.
Сказати своє слово виходять і мешканці інших міст. У Гомелі, Могильові, Солігорську, Браславі, Пінську, Івацевичах та ще десятках інших. Ці акції поки що не офіційно, але вже оцінюють як найбільші в історії незалежної Білорусі. Протести у Білорусі тривають від минулої неділі. Їхні учасники вважають результати виборів сфальсифікованими. Щодня акції супроводжувалися масовими затриманнями та насиллям. Демонстранти мають три головні вимоги. Це відпустити всіх загратованих протестувальників, покарати винних у їхньому побитті та провести чесні вибори. Білорусів підтримує світова спільнота. Країни-члени ЄС та Штати просять припинити придушувати демократію та не знущатися над людьми. Раніше ж у Євросоюзі заявили – не визнають офіційних результатів президентських виборів і перемогу Лукашенко. І готові відповісти санкціями на кривавий розгін протестів та наругу над мітингувальниками. Мирослава Танська, 5 канал.